Громадяни, які отримали у минулому році доходи, з яких не було сплачено податок та військовий збір, з 1 січня зобов'язані подати річну декларацію. Це стосується осіб, які, наприклад, отримали спадщину чи подарунки не від членів сім'ї або які мають доходи від надання майна в оренду. Також декларацію про майновий стан і доходи мають подати громадяни, які в минулому році отримували дохід від своєї діяльності, але не були зареєстровані суб'єктами підприємництва. Діяльності. Наприклад, репетитори, художники, спортсмени, фотографи, відеоблогери та самозайняті особи, зокрема нотаріуси, адвокати, аудитори. Подати декларацію громадяни зобов'язані до 1 травня, а ось сплатити податки – до 1 серпня. З початку кампанії свої доходи задекларували вже майже 300 громадян. У нас є громадянин, який задекларував у цьому році доходи в розмірі понад 1 мільйон гривень. Це житель Коростишівського району. Ним було задекларовано іноземні доходи в сумі 1 мільйон 263 тисячі гривень та визначено до сплати 227,4 тисячі гривень ПДФО та 18,9 тисяч гривень військового збору. Під час кампанії декларування громадяни упродовж усього року можуть скористатися правом на податкову знижку, тобто повернути частину сплачених коштів. Таким правом можуть скористатися громадяни, які на протязі 2021 року сплачували за навчання закладам освіти, за себе чи за членів сім'ї першого ступеня споріднення, проценти за іпотечним кредитом на придбання житла або будівництва доступного житла, за послуги, пов'язані з всиновленням дитини, за переобладнання транспортних засобів, за використання допоміжних репродуктивних технологій, страхові платежі, внески, премії за договорами страхування, оренду плату за договорами від оренди житла та благодійні внески пожертви неприбутковим організаціям. За минулий рік таким правом скористались понад 5 тисяч жителів Житомирської області. Можу зазначити, що було подано 14 699 декларацій загалом громадянами в Житомирській області. І в тому числі на право податкової знижки скористалося 5468 громадян, яким основна маса, це 90%, це за навчання дітей або особисто самих себе, за плату за навчання. Подати річну декларацію можна за допомогою електронного кабінету. За допомогою цього сервісу платники податків можуть заповнити декларацію та надіслати її до контролюючого органу в електронному вигляді разом з копіями первинних документів, зокрема, для використання права на податкову знижку. Варто зазначити, що громадяни, які впродовж минулих років не декларували доходи, саме зараз мають можливість скористатися правом на одноразове добровільне декларування активів. Катерина Волкова, Денис Контурський, телеканал СК1.